Подякував за знищений тріумф. Президент України підтвердив ураження російської системи ППО в Криму. У вечірньому зверненні Володимир Зеленський відзначив роботу Служби безпеки та військово-морських сил. Є за що окремо відзначити Службу безпеки України, увесь склад служби і наші військово-морські сили. Я дякую вам за цей сьогоднішній тріумф. Знищено систему ППО окупантів на землі нашого Криму. Дуже вагомо. Молодці. Слава усім, хто б'ється заради України. І дякую усім, хто допомагає. Обов'язкова евакуація з Херсонщини. Місцева влада вирішила вивезти родини з дітьми із населених пунктів, які постійно обстрілює ворог. Таке рішення ухвалили на Раді оборони області, повідомив очільник ОВА. Олександр Прокудін додає, що військова адміністрація допоможе з евакуацією і облаштуванням на новому місці. Малеча має вчитися і зростати у нормальних умовах, а не під канонаду російської артилерії. Тому ухвалили рішення щодо обов'язкової евакуації родин з дітьми з небезпечних населених пунктів. Також синхронізуємо комендантську годину зі світловим днем. Відтепер вона починатиметься о 20-й та триватиме до 6-ї ранку. Не пісня, а суцільна зрада. Так українці коментують нову пісню співака Сергія Бабкіна. Коментарі символічні, бо ж сама пісня називається «Зрада». На тлі скандалу артисту згадали усе – російськомовні хіти, організаторів концертів із російським корінням і багато іншого. Що саме обурило людей, розповість Софія Норенко. Нова пісня «Зрада» від Сергія Бабкіна наробила галасу в мережі. І все через сумнівний текст композиції. Шарики зрада, випало з рота, прошу прощення, зрада. У тебе заметки в айфоні, не нотатки зрада. Бійцям напередку байдуже треба ілі надо. І поки Сергій Бабкін виспівує у своїй пісні, що таке зрада, ми вирішили поцікавитися в українців, що, на їхню думку, є зрадою. Зрада – це корупція під час війни, перш за все, так то і багато все іншого. Є багато статей Кримінального кодексу, які передбачають зраду. Колаборанти і так далі показують і місця, і вон, бачите, що робить. Цей складний час щось красти і ставити особисті інтереси вище загальних. А от у коментарях під піснею чимало українців вважають зрадою саме випускати таку пісню. Та вже б записували російською, не морочилися б так, українською складати віршик. Це ж для росіян пісня. Вони зараз з задоволенням розтягнуть її на цитати. «Зрада – це ви, Сергій». Це дно. Це маріанська западина в творчості Бабкіна. Як можна було таке випустити? Це ж команда працювала над цим шедевром. Невже нікому не вистачило клепки сказати, що ця пісня – це зрада? З обуренням висловилася в бік композиції блогерка та підприємниця Оксана Байло, яка зауважила, що ця пісня принижує українців, знецінює нашу боротьбу, мову та культуру. Цей текст заспівав би радо якийсь Кіркоров, бо це абсолютно відповідає наративу московської промивки мізків та нав'язаної нам шароварщини. Цей текст принижує, ображає та роз'єднує українців, а також абсолютно відверто захищає руський ущемлений мір. А от телеведучий і продюсер Ігор Кондратюк в коментарі для «П'ятого каналу» розповів, що ця пісня просто не варта уваги. Це якась лівенька пісня, я її називаю пісню рівня клубу веселих і кмітливих, там вступна пісня команди. Коли береться якесь слово і щось обсмоктується. Мені не сподобались рими, мені не сподобались порівняння, мені не сподобались якісь, прохідна пісня, я послухав і забув. Каже, промахи бувають в усіх. На митця вплинула війна. Я так для себе оцінив цю пісню. Не знаю, хто мені побачить. Зараз може Андрій Задорожній побачить щось. Може ця пісня є продуктом того, що вони зараз, здається, в турі по США були, чи ще будуть. І от багато часу провели разом. Андрій Задорожний – це напарник Сергія по гурту «П'ятниця». У спільному турі артисти вже були, але й там без скандалів не минулося. Адже співаки виконали пісню «Солдат» російською.
Ба більше, видання «Слух» дослідило, що колектив «П'ятниця» та Бабкін як сольний артист для організації концертів користуються промоутером Somewhere Show. Сайт позиціонує себе як міжнародний, але афіші та комунікація ведуться російською мовою. Серед концертів, які організовує компанія, виступи росіян, які начебто їздять з антивоєнними меседжами. А на тлі скандалу з новою піснею пригадали Сергію його композицію 2008 року про Росію. Ех, мать, перемать, дівчинка красавиця, як тебе со всей душой, а тебе не нравится. На додачу до хейту сценарист Юрко Космина опублікував скрин власного допису ще 2016 року, де також ішлося про зраду. І додав, що це не повторний оригінал, а от пісня Сергія – ватний плагіат. Кацапи в Донбасі стріляють із града – зрада. З Гундяєвим папа спілкується радо – зрада. Помада така, як у Пугачової, але зрада. Нема зради в снарядів, щоб і по Росії грати. Софія Норенко, Микола Довгий, «П'ятий канал». МЗС України висловило протест через рішення Берлінської опери. Вона вирішила відновити співпрацю з російською співачкою Анною Нетребко. У неї заплановані 4 виступи. Перший відбудеться вже сьогодні на прем'єрній виставі «Макбет». На знак протесту біля будівлі німецького театру організували виставку під назвою «Російські військові злочини». Її має відвідати посол України в Німеччині Олексій Макеєв разом із берлінським сенатором із культури Джо Чало. 2012-го Нетребко підтримала переобрання Путіна президентом Російської Федерації. 2014 року сфотографувалася із прапором так званих ЛДНР і одягла футболку на Берлін. Після початку повномасштабного вторгнення вона понад місяць мовчала, поки не стало зрозуміло, що Росія програє. У своїй запізнілій заяві Нетребко засудила війну проти України, втім не згадала, хто її почав і чинить геноцид. Нині розповідає, що прагне миру через своє мистецтво і з гордістю заявляє, що любить Росію. Повернення Анни Нетребко на сцену – це нормалізація та толерування російських воєнних злочинів, за які пані Нетребко несе співвідповідальність. Як колишня довірена особа Путіна та учасниця пропагандистської кампанії щодо тимчасової окупації Росією Донецької та Луганської областей, починаючи з 2014 року. Голос України в Німеччині має бути завжди гучнішим за сопрано Анни Нетребко. Оборонці Чернігівщини воюють на сході країни. Один із підрозділів Сил територіальної оборони на початку війни не дав ворогу просунутися до столиці. Тепер боронять Луганський напрямок. Після тяжких боїв на короткий відпочинок вони повернулися додому. Як вперше в житті відбивали атаку ворога і що нині відбувається на нулі, дізнавався Назар Войтенков. 28 лютого, 4 дні після початку повномасштабної війни, колона з близько 300 одиниць ворожої техніки рухалася у бік Прилук Чернігівської області. За мету росіяни ставили вийти на трасу Суми-Київ. Розраховували на легкий марш. Їм завадив один із батальйонів Сил територіальної оборони разом із розвідниками вели бій проти броньованої та колісної техніки окупантів. Танк стріляв, потім поки в нього відбувалось перезаряджання, БТР не давав підняти голову. Ну, це перші постріли, ми понесли вже перші втрати, якраз на цьому місці були перші загиблі наші хлопці. Бійці на вогоні з танку могли відповісти лише пострілами з легких кулеметів та стрілецької зброї. Все, що встигли отримати. Як відстріляли боєкомплекти, почали відступ. Хоч росіяни влаштували погоню, почали грузнути у лісі. Цим скористалися розвідники. Вони облаштували мінометну позицію за трасою та розстрілювали танки росіян. Колона мусила змінити напрямок наступу і продиратися непрохідними шляхами. Ми почали полювати на ці всі колони, робити засідки, знищувати їхню логістику. Плече відтьоткіно сюди дуже значне. Топливозаправники, які їхали їх заправляти. Ну, танк без палива – це просто груда металу, яка ні на що не здатна. Полювали ми, полювали ічнянські партизани, козаки, гуровці, морська піхота. Очолював всю цю движуху 54-й розвідбат. І, ну, тільки лінивий не ходив і не вистраювався в чергу
як казав наш командир роти, за вбивством росіян. Після провального наступу на півночі вороги повернулися до плану атаки на схід. Батальйон ТРО перекинули для оборони Луганського напрямку. Позаду кількамісячні тяжкі оборонні бої. Нещодавно військових вивели на ротацію. Звичайно, збройні сили зміцнилися. Набагато стали ми більш адекватно, жорсткіше відповідати. Це замітно з переднього краю, там, де ми були, можливо, не так сильно, але ж от по дальньобойній артилерії ми там дуже сильно прорядили. Військові кажуть, на сході окупантів кладуть пачками, докладають титанічних зусиль. Окрім ненавчених мобілізованих, з боку ворога воюють і регулярні війська. В окупантів нескінченний запас боєприпасів. За годину на позиції прилітає понад сотня мін. Нерідко в окопі доводиться жити. Для перемоги потрібні втрати. Ну як потрібно? Без цього не я. Навіть спортсменів немає постійних перемог. Є і поразки. А війна, ну, це війна. Там немає ні правил, ні етики. Костянтину було 20, коли торік він став до лав ТРО. На інших напрямках воюють також два його брати. У батальйоні хлопець інструктує побратимів із надання медичної допомоги. І сам рятує життя бійців. З власним мало не попрощався. Під час нічної вилазки був тяжко поранений. Уламок міни позбавив ока. Ну, добре, що тільки я був тяжкий 300, а всі інші двоє було контужених. Ну, все було добре. Зараз у житті батальйону перерва. На відпочинок повернулися до рідної Чернігівської області. Сотні містян вдячно зустріли захисників, а вони з портретами полеглих пройшлися колоною центром міста. На місці, де торік, 28 лютого, відбили атаку росіян, згадали полеглих побратимів. Слава тобі, вони знають, що це ще не остання їхня перемога і не остання втрата. Чекають на наступне бойове розпорядження. А поки бачаться з родинами і просять про одне. Люди, які сидять в тилу не тільки військово, а й гражданські, помнять, що йде війна. І не потрібно дуже так, як вам сказати, то гуляти і казати лишні слова, такі, як ми вас туди не посилали. Ну і щось таке, бо воно дуже демотивує. Командир запевняє, нині сили ТРО – це професійні військові, хоч ще торік вони були вчителями, музикантами і навіть пенсіонерами за 70. Було прийнято рішення відпустити їх на відпочинок, але вони на кожне свято, на кожен наш захід приходять і висловлюють свою готовність, в випадку чого стати в стрій. І я думаю, що вони старий кінь борозни не зіпсує. Назар Войтенков, Олексій Іванченков, 5 канал.